Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. І сьогодні я пропоную з вами подивитись його думки, почуття, дії, класику, нашу любиму класику, яка нам дає розуміння того, що зараз відбувається і що буде відбуватись. Да? Дивимося дівчата на хлопців. Навряд чи зможете ви перевернути на себе, якщо ви мужчина, цю ситуацію. Ну, можете попробувати. Але я буду звертатися, як дивиться жінка на чоловіка. Буде 3 варіанти. Це у нас таро чорних котиків. Таке воно тут дуже гарно показана тема стосунків. Автотаро, після таро теж дуже гарно показує до класики найближче. І світлого провидця. Супер колода, на все показує. І на любов теж дуже добре. Так, оприділяйтесь. Можете загадати, звичайно, на різних людей різні варіанти. Але не загадуйте на одну людину різні варіанти. Ну, я думаю, що це буде. Хоча може доповнить, звісно, але все-таки краще загадати 3 різні особи на 3 варіанти. Ну, або вибрати свій. Можете дивитись весь для цікавості, да? Але обирайте, робіть розклад максимально вашим. Ну що ж, кому треба час, ставте на паузу. Думайте, оприділяйтесь, а я буду розпочинати з одиничок. Одинички вітаю. Настраюйтесь на себе, на нього. І будемо дивитись. Надії, загадуйте терміни свої. І так. Його думки. З башні пішло. Та він, дивіться, по картам, да, як чи то влюбився так різко, чи так його до вас сильно потягнуло. Ну, тут мужчина прям влюблен капітально. Ви його якесь спасіння, ви все для нього. В нього в думках тільки ви, башня і 2 кубків. Це, знаєте, як кохання з першого погляду. От все, побачив, вона моя. Думає він про вас, хоче стосунки збільшувати. Навіть є тут, знаєте, якщо от ви тільки недавно познайомились, деякий такий дисонанс, що от якось дуже швидко. От тут може бути так. Ну, або тут показано вашу історію кохання, да? Ну, в думках він про вас думає. І він хоче, щоб ваші стосунки розширялись. Помірність показує те, що він навіть якось себе намагається стримувати, щоб якось, не знаю, може вас нічого не відлякнути, чи що. Ну, ви його світло в кінці тунелю, розумієте? Це коли ти зустрічаєш свою людину. От він в думках, думаєш, він зустрів свою людину. Ну, давайте подивимося почуття. Що ти скажеш? 10 кубків. Ох. Ой, він закохався, він, може зараз між вами щось тут є таке? Боже, з ума сходить. Може зараз якась пауза, 4 мечів тут, да? Ну вона тут, бачите, людина не може рухатися не просто так, або поламав ногу, да? Може у вас є якась причина того, що ви зараз не разом, но ми дивимося, да? Він думає про вас багато, він закоханий, він тільки ну, взагалі тільки про вас. Мені не подобається тут диявол і 8 мечів, бо тому що тут диявол не виглядає як те, що запалює, а те, що стримує. Тобто диявол погано впливає, не розпалює між вами. Дивіться, диявол місяць і посередині 8 мечів сковують його дії, і може тут бути такі собі карти, може якась зарада, чи якісь, не знаю, таємні стосунки, що тут таке? 5 пентаклів, криза. Ну, може хтось тут дивиться в трикутниках. Тут може хтось дивитись в трикутниках. Ви можете бути коханкою і дійсно, то, що тут мішаючий фактор, більше на дружину схоже, да? Або тут, ну,
є якісь фактори, які дуже мішають, там, не знаю, мама, відстань, криза, прям якась по п'ятірці пентаклів, може здоров'я, і він мучиться по цьому поводу, не може розкритись до кінця. Да? У кожного тут уже своє. Але однозначно я тут бачу, що він закоханий в вас. Скільки б там, не знаю, років не пройшло, якщо ви не спілкуєтесь, да? Якщо ви загадали щось таке, когось з минулого. Або от він тільки зараз, да, ви познайомилися, він так закохався, але є якийсь стримуючий фактор. Може він бідний, не знаю, ну чи так думає. Або він десь на заробітках поїхав працювати. Може не заробляти, може працювати. Да? От може бути відстань, ну, можуть бути якісь стримуючі фактори тут у вашої історії, що от така от любов, так, все так хочеться бути, але є те, що стримує вас. Його стримує. Щось заважає, щось мішає. Можуть бути тут залежності по картам. Можуть бути. І він з ними бореться, тому що ну, все одно він вас на перше місце ставить однозначно. Давайте подивимося. Його дії, ви загадуєте термін. Загаданий термін. Його дії. До вас. От ця п'ятерочка пентаклів і випадає. Ну, стріли Амура буде пускати, бачите? Ну, от, знаєте, йому треба ніби з чимось оприділитися, ну, щось вам показати, може, да, щоб було зрозуміло, що вам по шляху разом. Можуть бути треті лиця, можуть бути, як я казала, залежності, тут є щось, що заважає. Відстань, ну, меншим чином може заважати, тому що я бачу, що ви від нього чекаєте якогось, подивіться, мечів вибору. Зроби якийсь вибір. Зроби щось на мою користь, да? Відмовся від чогось. Може він, не знаю, на роботі пропадає, вкладається сильно в роботу, ну, а ви розумієте, що це вже занадто, да? Або мама тут лізе, і ви кажете, що, ну, не знаю, там, що ви живете разом, давай з дідом чи близько, чи давай якось будемо самі в своїй сім'ї розбиратись. І він буде тут вам пропонувати, що от він помінявся. Він буде вам це нести. І навіть буде горювати, що раніше цього не зробив. Отут я би так сказала, що він буде навіть горювати. Він тут погодиться на все, що ви скажете, він закоханий. Зробить він вибір на вашу користь. Не знаю, в чому цей вибір буде у вас стояти, так, але він його зробить. Він вас послухає, тому що ви для нього це от його сонце, його світило. Все, тут мужчина закоханий, він хоче бути з вами. Єдине, що я би тут по картам є башня, місяць, диявол. Ну, такі карти вказують часто на якісь впливи. Не дуже хочеться зараз це дивитися, бо якби не тема розкладу. Ну, ні, карти показують. Це більше все психологічне, лицарку. Ну, він щось вам має принести, да? Якусь здійснену мрію, щоб ви спокійно розслабились і були з ним. Він має вам щось цінне дати, запропонувати. Дуже щось цінне. Стабільне і цінне. Ну, я бачу, що він це зробить. Не знаю, чи в цей загаданий термін, але в будь-якому випадку зробить. В цьому загаданому терміні можуть бути зрушення. Ось такий перший розклад. Пишіть свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, звичайно. А ми йдемо далі. До другого варіанту. Двічки, вітаю вас. Давайте подивимося вашу ситуацію. Настроїтесь на себе, на нього. Можете проговорити його ім'я. Так. Його думки про вас. Ух ти. Такий він правильний мужчина. Може судити, може вказувати, в ньому багато вогню. Він такий прям, може бути лев, тут стрілець чи овен, да. Тут є овна карта, є
карта лева, ну і вогонь може бути стрільцовський, ну не важно. Це так, я сказала, що може комусь відгукнеться, не відгукується, не спішіть відмовлятися від розкладу. Да? Він впертий, він хоче, щоб все було по його. Може в нього посада якась така, що він так розсуждає. Ну він такий тяжкий мужчина, серйозний, він в думках тут хоче продавити якусь історію, хоче вас під себе підмяти, хоче, щоб ви мислили, як він. Ну, тако. Давайте подивимося його почуття до вас. Одні старші аркани, подивіться, що робиться. О, тут, звісно, опять 25. А що ж це таке? Ви не з першого варіанту перекочували. Він вас кормить якимись ілюзіями, фантазіями. Він хоче, щоб ви вірили всьому, що він скаже. Тут мужчина такий деспотичний, важкий. Він може мати 2 жінок, водити за нос, гуляти може. Може і не 2, може їх і 5, да? Ну я грубо кажу. Може мама тут великий вплив мати, або дружина. Якщо ви дружина, да, він гуляє, але до вас сюди приходить. Но він вас годує ілюзіями, дуже. Він говорить одне, виходить інше. Він взагалі в світі якихось ілюзій знаходиться. Ну тут трикутник, швидше за все. Якщо у вас немає трикутника, навряд чи вам підходить цей варіант. Тому що тут прям трикутник, чотирикутник. Він, знаєте, таке відчуття, що він от з вами там трошечки побув, але його тяне. Його тяне і все. І він і знову, дивіться, куди він йде? До нової королеви. Тут може бути ходок. Ходок тут може бути. І знаєте, потім такий з побитою головою приходить. І потім вам якось внушає, що це нормально, да? Як то вони там кажуть, борщик ми любимо, але він нам не доїдає, да? І знову якась стабільність появляється, ніби все нормально, і потім знову трансформація, і він уходить в цю луну. Ну тут по другому варіанту, от він вас хоче ніби заставити думати, що ті його дії, які він виконує, не якісь негарні, да? Що вони є правильними. Він, як знаєте, якісь межі вашого доступного, межі вашого, як це сказати, те, що ви от дозволяєте, межі вашої якоїсь моральності, вашої особистої, да? Понижає, міняє, виправляє, під себе підлаштовує, розумієте? От такий тут складний дуже мужчина. У нього дуже багато скелетів в шафі. Якісь навіть тут суд і диявол можуть бути збочені. Це такий точечний варіант, я би сказала. Ну, якщо ви тільки познайомились з таким мужчиною, то це ходок, мужчина-ходок. Що це за мужчина? Ну, дивіться, який хитрець, подлець. І зловить сложно його. Він може бути дуже такий відповідальний в роботі, серйозний, да? А от в особистому житті. Ну, гуляка. Тут дуже схоже, що от є. Навіть, може, і не 2 жінки. І не може він зупинитися. Да? По лицарю жезлів все його тягне, він не може стриматись тут зверху, да? на нього давить сила. Він, типу, старається, але все одно гуляє. Не оправдовує ні в якому разі. І не закопує, ви самі вирішуєте, чи вам з цим добре, чи не добре. Оцінюю просто отак. Не оцінюю, навіть просто розповідаю ситуацію, що мужчина завжди женеться за якоюсь мрією, за якоюсь спідницею, за якоюсь новою фантазією. Хорошо, дії загадуйте терміни, подивимося, дії його. Загаданий термін. Якщо зараз у вас тут пауза, то прийде знов. Прийде знов, як грім серед ясного неба, да? Прийшла смс-ка. Як діла? І ви вже такі, я вже за тебе забула, ти тут
тут як тут. І маніпуляції пішли в ход, і я до тебе прийду, я все рішив, я помінявся. Або, може, навіть так і не каже таких великих слів. Ну, типу натякає, що я вже інакший. У мене тут якісь вопроси, поможе рішить, може, навіть просить з такого. Кстати, тут у нього можуть бути проблеми, навіть якісь з законом, якісь штрафи, ще щось. От може бути тут таке по картам. От знаєте, він така для вас спокуса, мужчина спокуса. Так хочеться йому кожен раз повірити, чи так хочеться його поміняти, да? Так хочеться з ним бути. Щось у вас в ньому привлікає. А що привлікає? Що вас привлікає в ньому? Я навіть не знаю по картам. Може, якась його сила, типу, ви думаєте, там він стриманий, чи там розумний, да? Значить відповідальний. Ви путаєте якісь поняття про нього. Біля нього ви можете себе відчувати якось спокійно, але це все якось недовго. От у нього вигляд такий може бути, знаєте, навіть зовнішність така може бути, що от він такий весь серйозний. От такий серйозний. І вам так хочеться повірити. Кстати, тут і по дьяволу може бути і земля в ньому, і козірог, да, тілець, ну, коротше, у кожного тут, мабуть, свій. На землі, кстати, да, тут багато. Земля і вогонь в ньому. Ну, це треба дивитися натальні карти, щоб зрозуміти, наскільки в людині це поєднується. Бо у людини може бути по знаку зодіака там одне, по асценденту по-другому, потім там може бути сильний місяць і так далі. Да? Ну, знов він в подіях, що скружить, прийде і знов уйде. Ну, не може він бути довго, ну він знов появиться, якщо пропадає. Якщо зараз з вами, ну, знов його будуть ноги тягнути. Ну, дивіться, циклічна ситуація примінчива між жінками. І тут не мама. Тут жінки. Тут його тягне, він тут ходок, він ходить, так що, якщо ви тут думали, гадали, поміняється, що ще не поміняється, вже він зупиниться чи ні, чи вас якісь підозри мучать. Звичайно, краще дивитися на особисті консультації, тому що це серйозний висновок, да? Але все-таки тут карти, прям, ну, ні одної такої, яка б сказала щось інакше. Якщо ви тільки познайомилися, і поки ще немає інших жінок, ну це такий лицар кубків, да? Прибіг, скружив, побіг далі. Надовго не затримається і потім ще може вертатись. Ну, такі мужчини перший раз це легко, це прикольно. Ну, пропав, ладно, фіг з ним там, не сошлись. Він появляється знов. Кожен раз важче і важче. Ото, якщо у вас такий є, і він тільки появився в вашому житті, не пускайте його другий раз на поріг. Це така вже особиста порада, да? Бо такі люди вертаються з досвіду, з консультацій вам раджу. Але ви самі робіть свої, звичайно, висновки самостійно. Ось такий другий варіант. Пишіть свої коментарі, дівчата, що там таке, хто там у вас такий. А я йду далі до світлого провидця, до третього варіанту. Вітаю вас, стрічки. Налаштовуйтесь на себе, на нього можете проговорити своє ім'я, його ім'я. І будемо дивитись. Надії, загадуйте терміни свої. Так, почуття. Почала з почуттів? Ну, нехай буде. Це буде на почуття. Думки спочатку. Його думки про вас. Щось таке по картам переживання у нього в думках. Таке відчуття, що він думає, що він зараз вам щось не додає, не може вам щось зараз додати. Якісь в нього муки совісті. Може, що він далеко і не може дати вам часу. Може, в нього фінансові труднощі, і він не може вам дати стільки фінансів, скільки хотів би. Но в нього є переживання. Є віра, що щось поміняється.
І є переживання, що він десь оступився, пішов не туди, і зараз якась складна ситуація. Ну, зразу у нас почуття, давайте глянемо. Я бачу, вже король кубків, любящий король, переживає, хоче, щоб ви були в його житті. Хоче вам якусь перемогу принести. Бачить вас теж пара. Король і королева кубків. Тут пара по третьому варіанту. Якщо ви тільки недавно там познайомились, да, то це перспективна пара. Він не хоче давати, він не хоче турбуватись. Він хоче себе гарно перед вами показувати. Єдине, що у нього є сумніви. Зараз якась у нього життєва ситуація складна, і він все, що він хоче, він не може дати. По почуттях. Ну, тут є глибокі почуття, і в кожного глибина різна. Якщо ви там не перший рік разом, да, то тут глибока любов. Якщо тільки познайомилися про глибоку любов рано говорить, вона може перерости одразу. Почуття є і може перерости. Він вас цінує. Хоче, щоб ви були поруч. Що в нього тут за ситуація? Не може зосередитися зараз на любові. Багато навалилось, багато всього на ньому. Рутина, втомленість, виснаженість. Нічого не хоче, знаєте? Хоча любить по картам. Я би сказала, що це його якось підтримує. Тут одна жінка, дві, що тут у нас? Ні, мені показано більше, що ви вже як пара. І він старається. На нього багато навалилось, але він якось, знаєте, я би сказала, що вас береже, не розказує. Не розказує вам, що там сталося. Не хоче, щоб ви свій вогонь втрачали. Не хоче вас розстраювати. Він якось прям не випадають такі складні карти, да, щоб прям сказати, що капець. Це все таке, ніби із-за того, що він якби не хоче цього показати, бо внутрішній стан дуже переживательний. Може погано спати, да. Апетит може втратити, кстати, тут такі карти теж. Переживання, може через роботу, через якісь документи. Діє до вас загаданий термін. Три лицаря. Що це за жриця? Як зізнання в чомусь іде. В коханні до вас. Якийсь його ріст допомагає йому в цьому. Він стабільно до вас. Він до вас іде. Якщо це коханець, дівчатки, да, то він думає, хоче бути з вами, він буде проявлятися, він буде, знаєте, як прибігати на ганьочок до вас во время, не знаю, обідньої перерви, як там все відбувається. Ви поняли, може бути. Якщо ви загадали тут коханця, то так, він не може стільки вам дати, скільки хотів би, тому що там ви змушені якось ховатися і так далі. Або у вас якісь там умови зараз, якщо там ви молода пара, да, не дуже. Якщо ви давно разом, все спокійно, все нормально, то він старається і якось відкриється. Він ніби, знаєте, як замилює зараз очі перед вами. От як десь біжить, щоб, не знаю, підзаробити, ще щось. Якісь такі нюанси мені йдуть. От відкриється і це полегшення, як після зливи, да, запах такий свіжий. От у вас може бути така тяжка розмова, що в нього нагнітається, воно в ньому сидить. І після цього, знаєте, новий росточок. Хороша перспектива, дії будуть. Зараз може бути якась кризова ситуація, зараз він може бути закритий, тому що він в собі не впевнений, до кінця не відкриватись, вимірювати якісь свої кроки, оберігає вас, да? Там хотів би, не знаю, вам щось подарувати, купити, але поки не може, квіточку принесе. Да? От якісь такі, він крок якийсь робить, щоб
підтримувати цей вогник. Але в моменті якомусь він просто не зможе. Він от вирветься в нього це наружу, і він розкаже, і після цього йде полегшення. І новий якийсь виток в стосунках. От він ніби вискажеться за свою цю кризу, що він від чогось тут втомився, що щось його нагнітає. Да? От болить йому, бачите, як йому болить серце? Вже давно. Може він якось не може вирости там, де він росте. Може там, не знаю, ви чекаєте пропозицію руки та серця, і він хоче її зробити, але в нього немає там можливості дати там каблучку дорогу купити чи ще щось. Не вправдовую і не навпаки. Да? Ви тут самі вирішуєте, вам це ок чи ні. Я кажу, що я тут бачу. Він вами горить. Він про вас думає, звісно. Хоче якусь мрію здійснити, да? Щось вам показати, продемонструвати, що він відповідальний, хоче рости. Зараз якийсь складний період в нього. А загалом, мужчина любить і перспективно. Може, з законом якісь проблеми, документами, може відстань. Коротше, є тут якісь нюанси, що він подзастряв десь. І ще в цьому стані, такому якомусь, він ще вас оберігає, не дорозказує. Щоб вас не нагнітати, як, знаєте, такий цей купол захищає вас якимось куполом доброти. От так, по третьому варіанту. Гарний варіант, є перспективи. Тут уже від вас залежить, від вас, від нього, да, як ви цю кризу зможете пережити. Мені здається, що ви із тих жінок, що готові подивитись, почекати, як буде далі. Да? Якщо ні, то вже дивіться самостійно. Перспективи є, навіть фінансові для нього, якого було важливо, да? Щоб ви розуміли. Ось так говорили карти з нами, пишіть коментарі, про що цей розклад для вас, ставте реакції, хто не підписаний, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!